Вію, столиця України. Завалити телевежу – це ефект. Ми ж не забуваємо, що з того боку проти нас працюють люди, м'яко кажучи, не дуже розвинені. Удар по телевишці – це додаткова можливість обмежити доступ до певної інформації, певної категорії людей, які не активно не читають новини в Телеграмі, не читають новини в соцмережах, а читають газети, дивляться телевізор. І забити це, можливо, своїм продуктом. Ворог чудово розуміє, що він провалив свої плани щодо повномасштабного вторгнення в Україну і Києва за 3 дні, зокрема тому, що провалив боротьбу за душі, серця і розум українців. Українці відчули цей кайф, що вони можуть не соромитися, не приховувати того, що вони українці, а бути вільними людьми в своїй вільній країні. І це такий природний нібито процес і таке природне нібито відчуття, воно вимагало, виявляється, воно вимагало певних зусиль. Нічого не відбувається з одним словом «незалежність», нічого не відбувається саме в той день перед 91-м. Уже було таке дуже віяння от цього, такий вже цей смак свободи вже віяв. І було таке, я бачила кілька разів на таких виставах, особливо, приміром, такі як «Боярня». Десь, якщо це там гастролі в Івано-Франківську чи от щось таке подібне, обов'язково сиділи якісь люди, які під час вистави, що ніколи не робиться, в якийсь момент кульмінаційний, де там щось про Москву, «Осторожно, ж саме не Москва», там кричала героїня, там коло їхало, вона там зривала всі ці кокошники, і там раптом з зали хтось кричав «Слава Україні!» І «Героям слава!» І ці люди так раз, як гриби, отак виникали і сідали. І це були вже такі якісь моменти маніфестів. З весни 87-го року ми почали перебудовувати газету дуже серйозно, дуже реально, і навіть відділ пропаганди невдовзі переназвали на відділ інформації. Справа в тому, що була і інерція, набагато зручніше було працювати так, як працювали раніше. Було елементарне невміння писати по-новому. От я пам'ятаю себе, 87-й, 88-й рік, працюєш з друкарською машинкою, в голові вже все от так, як хочеш, так, як вважаєш за потрібне, а пальці лягають на клавіатуру, і виходить щось зовсім інакше. Навіть не обов'язково це стосується ідей і тез, які висловлюєш, хоча це теж. А форми і способи, в які, я вважаю, що на 90%, кінець 80-х, це заслуга самих українських журналісток і журналістів. З початком формальної юридичної незалежності українське телебачення не те, що з'явилося, от його не було, воно з'явилося. Я б сказав так, що воно трансформувалося. І потім, через кілька років, з'явилися такі зразки українського телебачення, які наближені до західного, а не прорадянського. Але не можна в жодному разі скидати з рахунку те, що було з 50-х років. І той, хто працював на телебаченні, особливо в неновинних редакціях, то це були якби зберігачі культури, культурного коду, фонду і так далі, і так далі. В українському телебаченні були такі зразки дитячі, які досі пам'ятають, дуже вдалі. Катрусин кінозал, я не знаю, знаєте ви це чи ні, легендарний Дід Панас, це все, це йо.
Але ж воно не з неба впало. Це ще ж було при Радянському Союзі. Тобто всьому свій час. Дуже мало хто з нас був журналістом. Було дуже багато фізиків, було дуже багато математиків, були юристи, були лінгвісти. Журналістів не було. Але журналістика була нашим покликанням, нашим бажанням розповідати щось і людям, відкривати, так би мовити, вікна і розуміння для людей. І такими були практично всі мої колеги, наші колеги. І насправді тоді це все дуже сильно зароджувалося. Реально було дуже мало стандартів. Були, звичайно, радянські такі ще підходи і бачення, як взагалі має розвиватися журналістика, але було розуміння, що вона має бути іншою. Я гадаю, що більшість із тих людей, які створювали нові українські засоби масової комунікації, насправді цих стандартів доходили самі. І самі їх виробляли. Коли 1992 року я поїхав працювати в Британію на українську службу BBC, і там уже познайомився із зведенням правил для, тоді воно називалось настанови для продюсерів, зараз вони називаються редакторські настанови. Для мене було дуже втішно те, що більшість правил, які я там прочитав, передова українська журналістика на той час уже виконувала. І не тому, що прочитали десь, а тому, що от самі виробили. Для початку, для того, щоб виконати цю місію, а відокремлення і без створення свого власного культурного і ментального і інформаційного простору, треба було для початку поставити перед собою таке завдання. Тому що, як ми пам'ятаємо, Київ розмовляв російською, з незначними винятками в публічному просторі, принаймні. Київ в цьому сенсі задавав тон. Медійні проекти і телевізійні проекти, які з'являлися, вони просто органічно переносили це в ефір. І коли раптом з'ясувалося, що українською можуть говорити в кадрі на дуже або розумні, або престижні теми для значної частини нашої постколоніальної країни, це було відкриття. А виявляється, що і так можна. А що можна? З початку 90-х років почався новий етап українського телебачення. На моїх очах з'явилося УТ-3, експериментальний проєкт, з'явилося ICTV, ТЕТ, ЮТАР, одні з перших, Мегапол, тобто такі компанії, деяких вже і не існує, і от почалася ось ця конкуренція. Ну і, звичайно ж, що тут ховати правди? Вже зовсім інший поворот. Це з 1+1. Ви будете робити українське телебачення. Усвідомили це завдання, і це було дуже щиро і системно. Тобто ми усвідомлювали, що ми робимо саме українське телебачення. І це була якоюсь мірою культурна революція, тому що всі дивилися телевізор. І для всіх це було відкриття. Я пропоную вам комедію, причому, на моє переконання, одну з найкращих у цьому жанрі. З одним із найкращих комічних акторів нового покоління. Це «Маска» із Джимом Керрі. Імперія кіно, Макаров, ці програми про кіно, культурологічні. Я завмирала, я дивилася. Тобі про кіно спочатку розказують, потім тобі показують класне якесь фестивальне кіно в нормальний час, не в 3 години ночі. Середина 90-х 1+1 докладає величезних зусиль до дублювання, вірніше, там не дублювання, була накладка голосу українською мовою на серіали, на художні фільми і так далі. Я просто щасливий, що мені вдалося тоді перекласти один серіал американський і
15 чи щось близько того художніх фільмів на додачу до того, що я робив як журналіст. Якщо це були озвучання касети ще українською мовою, в Криму і на Донбасі тачки українським дубляжем Олекси Негребецького розкуповувалися з шаленою швидкістю і набагато більше. Розвивалося і починалося дуже круто. З'являлися дійсно українські канали, українська спрямованість. З'явилися тоді 2 крутих таких дубляжних відділа на 1+1 і на ICTV. Я працювала на ICTV. І я дуже любив ICTV і Альфа, який казав там «Слухаю Ель Кравчука». Знаєш, коли Альф про тебе каже в перекладі, там, наприклад, не про Майкла Джексона, для мене це було «єс», ну, найвищий кайф. Було цікаво, час був свободи. І тому, якщо ти дихаєш українською, ти співаєш українською. То, що вперше я пам'ятаю, от окрім тих народних пісень, які ми з мамою співали, наступним було, бо знаєте, оцей період такого формування, що коли ти там в садочку, то ясно, що там випадає пам'ять «Територія А». Це прям було вау. Я пам'ятаю, що це був канал ICTV, і ми залипали просто. Це був такий всплеск української культури, і вона стала модною тоді. Це було прям круто. Я пам'ятаю, що ми залипали на... Марина Удольська мене просто розірвала тоді. Це якийсь психодел такий був офігенний. Там і Пономарьов, і Кузьма наш любимий. Коротше, там були всі, вони ще тоді були фреш, молоді, і це було супер модно і трендово. І ми вперше зрозуміли, що українське – це круто. Я в 92-му прийшла просто на проби, це ще не називався кастинг. Був перший тур, другий, третій. Це було УТ-1, і це була дитяча редакція. І не в дитячій редакції тоді були і вибрики, і оці наші еники-беники, і такі якісь молодіжні ток-шоу. Це були суто українські програми. Потім ми перейшли ще в програму «Лего Експрес». Це була перша сімейна програма, де принципово було, щоб родина грала. Там є щирість, там є безпосередність. І коли сходяться молоді люди за своїм енергетикою, я ще не старий, і воно все отак. І мені навіть ніколи було вставити туди свої 5 копійок. І ці топ-персони, які до нас приходили, ті люди, які провідні на той момент, вони теж на це купувалися. Віра Васильівна, ви робите честь усім провідникам своїми відповідями. А от запитайте їх щось. Щось вони всі такі розумні. Ой, Боже. У вас такий життєвий досвід. Что ж вас спросить? Сколько время, ребята? Все. Просто в мене скоро поїзд. Якби в той момент був Інстаграм, Ютуб і ще щось, я був би мільйонником. Найбільше мені подобається це формат прямого ефіру, це те, що було не всі вдома. Світові зірки до нас приходили. Всі, хто приїжджав на той момент в Київ, вони вважали за честь, їхні продюсери, прийти на «Не всі вдома», тому що це був топ-топовий проєкт. Пройшло 20 з гаком років, а той, хто тоді жив, досі пам'ятає «Не всі вдома», і таке враження, що це дуже тривалий якийсь проєкт. Та він миттєвий був. Але ну отак зорі зійшлися. Це був дуже крутий час, тому що ми були молоді і дуже горіли цим проєктом. І це була перша радіостанція на півдні України. Ми ставили в ефірі тоді ті всі пісні, які нам подобались. Не було музичних редакторів, була концепція ставити круту музику в ефір, і ми це робили. Музична індустрія взагалі була дуже вільна. Вона вміщала в себе не тільки контент, який співали російською, українською, англійською, різними мовами. В той час включіть «Територію А».
І ви побачите Олександра Єгорова, який співає російською, побачите Оксану Хажай, яка співає російською. При тому ви побачите Оксану Хажай, яка співає українською. Слідуюча пісня. Чи Наталку Могилевську, яка співає «Місяць» українською, а «Дівчинка з ліліями» російською. І взагалі не було ідеї про мови, не було ідеї про якесь розділення. Тому я вважаю, що ця ідея, вона виникла у технологів, у людей, які намагалися українців розділити на західних і східних, на гарних чи негарних, на перший чи другий сорт, як казали тоді. Питання мови почало використовуватися в політиці. Я буду казати, чому в політиці, бо від цього пішов розкол. Багато хто вважає, що з 2004 року насправді це ще вибори, в яких брав участь покійний Чорновол. Тоді питанням мови все одно спекулювали, хоч Кравчук був україномовним, але він був комуніст. І вважалося, що комуніст все ж таки не дасть в обіду русський язик. А Чорновола тоді змальовували людиною, яка хоче прийти і все українізувати. А вибачте, це старт 90-х років, це сприймалося холодно. Просто сіяти розкол – це найпростіше. Вони приїжджали сюди заробляти гроші, ніхто з них не думав про подальший вплив. Власне, з 91-го року після здобуття України незалежності російські спецслужби не припиняли роботи проти вже нової незалежної України. І дещо згодом до них долучився і російський бізнес, і, власне, вся російська держава офіційна для того, щоб затягувати Україну до руського міру на всіх щаблях. Мова йде і про інформаційну складову, безумовно, про культурну, релігійну, економічну, політичну. Тобто це був цілий комплекс заходів. Були у нас різні політичні моменти, і Росія і росіяни почувалися в Україні просто як вдома, починаючи від російських політиків і російських спецслужб, і, звісно, російських медій. І вони формували цю картину світу, тим більше, що для значної частини українців, і не лише старшого віку, це було природно. Вони до цього звикли, вони так жили. Їм просто підтримували в цьому, мовити, московському, проросійському, проімперському тонусі. Так і пропаганда їхня почувалася як удома. Спочатку формується національна культура, потім формується національна свідомість на основі національної культури. Національна свідомість формує національну ідентичність. І якщо ви на цій території сформували національну ідентичність як територію сенсів, цінностей, національних інтересів, можете вважати, що у вас є національна безпека. А тепер слово нашим одеським експертам. Дядя Сеня, наш експерт в области государственного строительства. Дядя Сеня, как вы относитесь к тому, что Крым может отделиться от Украины? А как я могу к этому относиться? Резко отрицательно. Только после Одессы. Тут же ми ж все-таки можемо побачити, що? Ми можемо побачити, в принципі, вкоріненість в масовій свідомості того самого міфологічного наративу про, значить, єдність братських слов'янських народів, російського, українського, білоруського, да? Про те, що, в принципі, між міжкультурним прикордонням росіян і українців немає жодних демаркацій, да? Що, умовно кажучи, кордони між російськими і українськими, вони є хиткими і слизькими, доволі таки, да? Ну, і, в принципі, вихід на напівжартівливий контекст подання, да? Якщо подивитись, власне, на цей сюжет, де ми бачимо, власне, що сама по собі тема такого роду переходу, мовляв, якщо Крим стане російським, да, вона висміюється. Але ж ми ж розуміємо, що з таких фантазій, в принципі, з надування громадської думки можуть випливати серйозні наслідки. Да? Тому що це ж, врешті-решт, підготовка суспільства до того, що це станеться, але ви можете, по суті, істотним чином не фокусуватись на цьому. Ну, сміх – це взагалі, як то кажуть, потужна зброя для зондування громадської думки, да? Тому що через посміховне подання певних точок зору можна вже від початку сформувати таке упереджене уявлення про те, що певний
предмет розгляду не буде серйозним, а значить, до нього не варто ставитись з позиції серйозного міркування, обговорення і так далі. Я смотрел передачу по каналу Discovery. Там показывали, что под Одессой ученые уже официально обнаружили сдвиг тектонических пластов, и оттуда поднимается какая-то определенная энергия. Говорю вам как специалист, я закончил факультет атомной энергетики вот, по первому образованию. И поднимается какая-то положительно заряженная энергия. Значит, под нами находится рай. Вот, но и над нами тоже рай. Получается, что Одесса в центре этого рая. Да, я тоже видел эту передачу, думаю, дебил, где ты мог ее видеть? Я тебе только что из головы этот бред рассказал. Появились, да, наши передачи. До этого появилось движение как бы КВНовское очень сильное. Вот, и Одесса побеждала. До этого первые юморины появились тоже. Они же, ну, не где-то, они вдруг раз и в Одессе зародились. Несколько передач у нас снято «Москве плюс джентльмены». Вон долгоносики были. Ну, плюс джентльмены, плюс скрытая камера. Каламбуры они начинали у нас. Они участвовали в наших съемках. Потом у них появилась идея создать свой проект. И нехватка такого контента, она была очень, ну, она чувствовалась. Вот, и поэтому нужно было взять, укусить за мизинчик и дальше уже хапануть по локоть, по лопатку. Вот, и, в принципе, мы этим воспользовались. Так, я дивився «Маски-шоу», дивився «Каламбур», і дивився із Одеського, і «Джентльмен-шоу», правильно? Чи я вже казав? Да. Ці три кита одеської комедії. Я намагався просто зрозуміти, знову ж таки, в якому інформаційному просторі ми зростали. І тобто, ладно, там «Маски-шоу», там, де вони всі бігають, Червона армія, але вони там проти нацистів. Такі, ладно. «Каламбур» — це ясно, це просто приколи про бухих типів, і люди, які падають на літаку. Це просто смішно. А «Джентльмен-шоу» — це просто мужики на серйозних обличчях, в костюмах і шарфіках. Я зараз просто розумію, що вони несли. Я такий, це жах просто. А ми один народ, а Кримський флот, це же Росія. Ну, там такі якісь наративи були. На велику аудиторію показують Одесу. Це ж супер, вітріна, на якій можна прорекламувати своє місто, для того, щоб сюди приїхало якомога більше туристів. Це класна концепція. Але прикол того ж Шматка, який, здавалось би, що супер смішний, який приїжджав сюди в Одесу, то там є реально виріз, там є такий шматочок, там, де йому кажуть, стільки-то гривень. Він каже, що в смислі гривень? А що, рублями не можна розчитатися? Він каже, ні, це Україна, тут треба розраховуватись гривнями. І він такий, а что это такое? Раньше нормально было, вообще рублями рассчитывались, и все было классно. М'яка сила завжди приваблива. Чому? Тому що вона грає на емоціях. Емоції ностальжі, емоції спільних якихось там інтересів, цінності, обличчя знайомих акторів, які я пам'ятаю з дитинства. Чим взагалі пропаганда б'є? Через емоції. І, як правило, це позитивні емоції. Миролюбиве відношення нашого суспільства до східного сусіда нашого спровокувало, але це миролюбиве відношення було сформовано, знову ж таки, ідеологією. Ми єдиний народ, ми єдина історія, єдина культура, єдина мова. Все в нас єдине, що нам ділити. Питання Чорноморського флоту. Питання Тузли, згадайте цей інцидент. Да? Це були перші спроби такого вже силового вирішення питання з Кримом. Росія системно, я підкреслюю, системно проводила політику поширення своїх важелів впливу. Насправді російські інтереси були присутні в медійному просторі України весь час. Так само почали заходити в медійні ресурси російський капітал. Так само тоді через різний російський капітал почав створюватися телеканал «Інтер». Ще був так само «Інтерфакс Україна», так званий, це російський інтерфакс, який став «Інтерфакс Україна». Всі ці ресурси дуже добре себе почували на території України і, звичайно, що
Ну, важко зараз, знаєте, сказати, наскільки вони представляли російські інтереси, але є дуже велика підозра, що насправді вони таки представляли російські інтереси на українському телевізійному ринку. Ну, наприклад, Дімочка Кісельов декілька років працював на каналі ICTV. І Савік Шустер, у якого там раптом склалися якісь проблеми на НТВ, і його особисто запросив Віктор Пінчук. І хто ще були? Ну, Євгеній Олексійович Кісельов. Після того, як там перехопили НТВ, він приїхав сюди. Росіяни знімали в Україні серіали, тому що це було для них фінансово вигідно. А ми були для них дешевою робочою силою. Нас можна було знімати, не перекриваючи вулиці, не домовляючись з поліціями, з міліціями. Яке було ставлення до українських акторів? Обов'язково хтось міг сказати українському акторові на знімальному майданчику, що ви тут гекаєте, шокаєте, що у вас акцент. Це так було. Ну, тобто ви приїжджаєте в іншу країну і вимагаєте, щоб іноземці говорили вашою мовою без акценту. Ну, поїдьте знімати у Францію, нехай французи російською мовою в кадрі говорять без... Але це не сприймалося як інша країна. Це сприймалося як своє село. І якщо український актор в кадрі, стоячи разом з московським російським актором, виглядав гідно, говорив без акценту, не пучив від переляку очі, і акторська майстерність його не відрізнялася, то він не міг бути українським актором. Це тільки Москва могла так виховувати акторів, тобто Росія. Був момент, що в якійсь навіть в якійсь мірі, ніби що ну там краще, типу, ну вони ж крутіші. Це ми, ну що ми? Ми, то ж ми. А якби оцей синдром меншовартості почав дуже сильно активно розвиватися в кожному з нас, і ми якось на своє підзабили. Тобто пішов занепад, мені здається, української цієї історії, власне, стосовно музики в тому числі. І це дуже сумно, бо так воно гарно промивалося і прокачувалося в наших головах, що ми в якийсь момент зрозуміли, що це нормально хейтити своє і хвалити ото все, що приїжджало. Але московські гастролери, Жовтневий, театр Франка, театр Лесі Українки, вони були просто постійно окуповані в оренді. Наш театр не складав для них коштовної привабливості, бо молодий театр досить невеликий порівняно там місць. Але Жовтневий, Палац Україна, ці мюзикли, вони тут були в найкращих умовах. І був момент, я можу вам сказати, коли я відчув на собі, що таке ось ця, як ви кажете, русифікація. Тому що я не вважаю, що це русифікація. Я вважаю, що це совєтізація. Все зроблено було для того, щоб Ірина Білик заспівала «Сніг» російською мовою, я заспівав «Голлівуд» російською мовою, і ми взагалі роз'їхалися. Я пам'ятаю, що мені всі казали: ой, ні, Настюш, це українське, оно не стане в сітку, оно не буде ротуватися, оно не підходить. Я от чітко вам цитую, на жаль, наших редакторів радіостанцій, які мені писали: Настя, давай щось російською принеси, і ми поставимо. Я кажу: чуваки, це ж дич. Це офігенний трек, це наша мова, алло, в чому проблема? Типу, давайте ризикнемо. І мене закенселило 90% радіостанцій. Ринок працював також, тому що якщо ти співаєш російською мовою, тобі можуть поставити десь у Росії, чи у странах Балтії, чи в Казахстані. Але мені здається, що медіа-менеджери тут не розуміли, що вони роблять. Вони просто ставили пісні, які їх слухачі хочуть чути. Запуск MTV Україна був, мені здається, це була третя спроба запустити канал, тому що попередні дві не були успішними. І ми вийшли в ефір 24 серпня, День Незалежності 2007 року. Тоді був бум музичних відео в Україні, і ми крутили всіх. Українські артисти, в них була дуже велика фора. Тобто пріоритет номер один – українські артисти. Димна суміш, Бумбокс, Quest Pistols, Гайтана. Ми там вперше поставили «Томати Джос». Це був проєкт, де починала Ната Зануки. Це «Горчиця».
Ну, всі, кого можна просто уявити, всі були на МТВ, все було в гостях в ефірі. От послухайте мене сюди. От ми, українці, ми дуже шануємо свої традиції. Цінуємо свою культурну спадщину. Любимо свою історію, пишаємося нею. От так. І поважаємо владу. А ви, росіяни, ви свою владу весь час критикуєте, народи свої зневажаєте, спадщиною нехтуєте. А історія, ну... О чем она сейчас говорила? Говорит, россияне, вы классные. Вот. Але ж ти, Рома, і запроданий. Що? Хвалит меня. Ну что, за нас? За нас, за проданцев. Гей, гей, гей! Я думала, що Леся і Рома прорве цю зашореність, що українці не хочуть дивитись українську. Розумієте? Нічого не сталося. Ми отримали телетріумф. Я думала, що зараз будуть з'являтися. Ми мали рейтинги, ми мали чудові показники, ми мали чисту бухгалтерію. Даруйте, давайте і це чесно казати. І я думала, що ми довели, що на Сході, півдні, куди я не приїжджаю, це просто якийсь народний серіал. Там настільки в'їжджали і кричали на Лесю, мені забороняли переходити з ними на російську мову. Тільки так. Це такий був голод, вони побачили, що українська є урбаністична, що їм знову не ліплять тарапуньок, що вони можуть бути модними, живими, міськими, успішними, класними. І це не є та мова, до якої ти соромишся, що не дотягнешся. Мова там еліт, мова інтелігенції, мова професур. І це не є вже та мова, якої ти стидаєшся, яку завжди, над якою насміювалася, або Росія завжди намагалася українців вести в певний архетип. Вони побачили, що мова може бути нормальна, абсолютно, жива. Серіал «Леся і Рома», я вважаю, що вони зробили набагато більше, ніж «Товариство Просвіта». Тому що коли Ірма приїжджала в Донецьк, де в неї жила мама, і до неї звертались українською мовою. Леся і Рома мені було сказано в очі товаришів із партії регіонів. Я вже забула його прізвище, якщо він щас, може, в Росії. Вот потому что вот такой успешный сериал больше вам никто это не разрешит. Тому що люди почали на це реагувати. Навіть у мене був такий епізод, коли нас запросили, здається, на радіо «Ера», так, вести програму з моєю доброю подружкою Іриною Славінською, яка зараз очолює Радіо Культура. Звичайне ток-шоу. Приходимо ми туди, навіть не на пілот, а вже на ефірну програму. Все, нас запросили. І раптом виявляється, що ми маємо вголос сказати, що це спільна програма Радіо «Ера» і Радіо «Голос Росії». От, і це ми мали вже сказати в той момент, коли ми записали першу програму. Ну, ми так трішечки отетеріли, взяли паузу на півгодини і сказали, що ми в цьому брати участь не будемо. І вони тоді запросили іншого журналіста, колегу, який перезаписав наші запитання, і та програма таки вийшла в ефір. Навіть ти не відразу міг зрозуміти, звідки ноги ростуть, і тільки по кількості грошей на тому чи іншому проєкті ти раптом усвідомлював, що от чим воно пахне. Коли мене запросили вже після краху «Знак якості», запросили у «Все буде добре» на СТБ, знаєте, що вони мені сказали? Все чудово, тільки ми просимо вас говорити російською мовою. Я кажу, як? У вас же програма «Все буде добре». Ну, сама назва. Я кажу, я не буду говорити російською мовою. Це буде смішно в мені звучать. Це все рівно, я буду як второсортне щось. Я скільки років до цього йшов. Я кажу, не беріть мене експертом, якщо вас не Ми запитаємо у начальства. Запитали у начальства, і мені оце велике щастя єврейського народу сказали, Константин, вам можна виступати українською. У мене часто були скандали, мені казали, тут треба сказати це. А я дійсно була однією з небагатьох, по-перше, україномовних учасників фабрики.
Більшість артистів, запрошених, наприклад, як суперзірки на цей формат, де ми з ними співали дуетами, це були російські артисти. Зараз я розумію, що наших рідних українських музикантів тоді на нашому шоу було раз-два і обчоси. Їх, по суті, там майже не було. Фабрика Росія-Україна – це ще й взагалі такий лютий зашквар. Всім привіт із України, ну приймай Москва до сам. Незалежних фабрикантів, кожен справжній наш талант. Дома ми завжди у топі, та Росія вабить нас. Може ми домовимося, ми вам пісні, ви нам газ. Ми ж для вас не іноземці, весь російський шоу-біз. І кияни, харків'яни, одесити, ось сюрприз. І учтите в этом шоу, нет понятия конкурент. Україна і Росія, очень правильний дует. Домовимося, так. Чому? Тому що ми вам пісні, ви нам газ. Знову ж таки, я думаю, що цей самий момент дифузії культурних кордонів тут є яким? Унаочненим, да? Території, знову ж таки, ці, які позначаються, як, можна сказати, культурно марковані російським контентом, так? Відповідним чином, це що? Натяк, по суті, що нам приємно бути в цьому культурному колі. Таке собі, можна сказати, симпатизовування, по суті, російському, так? А чи могло б бути по-іншому? Знову ж таки, да? Тому що на цій реальності, власне, побудована, по суті, і сьогоднішня частина певних таких, можна сказати, лінгвокультурних конфліктів, та? На ґрунті мови, мовлення. Продюсер сказав: Сергій Кузін, надо їхати, Настя, надо їхати, хороший проект. Ну, то есть, типу, і ми поїхали ще й на території Рашки, блін. Це, сука, все по їхнім правилам було. Розумієш, типу, вони нас повністю знецінили там. Ну, типу, якісь палки в кольоса ставили. Мало того, посадили в журі Таєчку, Таюшечка, привіт, головати говяж'я. Посадили Таєчку в журі. Вона нас просто знищувала, типу, знаєш, якби хотіли зробити по чесноку. 50% журі наші і їх чуваки. В результаті навіть наші нас просто зливали от в тупу. Вже тоді я зрозуміла, бляха, щось не так. Чому до нас таке відношення? Чому вони до нас так відносяться? Ми тоді провели тиждень в цій Москві. Вперше, напевно, мало не за все життя я була там. Так важко було, по-перше, морально знаходитися в цьому місті, в цій країні. Тобто люди взагалі з іншим менталом, абсолютно неприємні. Тому, типу, ми приїхали звідти ніби в болоті. Я ще довго емоційно очищалася від цього досвіду. Я, як, знаєте, як кажуть, рослина, яка росла і взійшла саме на ґрунті України, взагалі був момент, коли я зрозумів, в мене немає просто води. Я вмираю. Я нікому не потрібен. І був такий час, коли я це відчував. То в мене син нещодавно знайшов концерти Червоної рути, перші. І він мені сказав таку фразу: «Мам, у вас в 90-х була така класна музика. Мама, як ви могли це все просрати?» Я лише сказала йому, що сину, ну ти розумієш, що я все життя щось робила для того, щоб не належати до тих, хто от це все зробив, так? Ми воювали за дубляж. Давайте це теж ще. Український дубляж – це ж була просто боротьба на амбразури. Я пам'ятаю, як вводився дубляж українською мовою кінофільмів, скільки тоді було баталій навколо цього. Мало хто навіть з мого покоління, студента-першокурсника тоді, на початку ми не розуміли, який це дасть ефект, поки ми не пішли перше на фільм з українським дубляжем в кінотеатр і не почули, наскільки ж це крутіше чути, ніж оцей, вибачте мене, кацапську мову. Фільми також з'являються дубльовані українською в кінотеатрах. І тоді виникає у багатьох людей, та хто це буде дивитися і так далі. І я спостерігаю з великим задоволенням, в тому числі, як мої російськомовні друзі, у мене були і є російськомовні друзі, ідуть в кіно
І так, а там одночасно йде українською і російською мовою той самий фільм. Так, на російський дубляж немає квитків, а на український є. І вони купують, а потім вони кажуть, ну все, ми тепер будемо ходити. Я вважаю, що за належної якості український продукт виграє в Україні. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Якраз з нашого сезону вийшло дуже багато зірок, моїх колег. Це Казка Саша Заріцька, це Алєксєєв Нікіта, це Аня Маруф, так, яка вже зараз відійшла від нашого медіа музичного простору, скажімо так. Якраз мій сезон «Голосу» був прикладом того, яким був наш медіапростір в ті часи. Єдиний принциповий Святослав Вакарчук, який тоді і зараз скрізь він і говорить українською, і співає українською, і він завжди дотримується своїх принципів. І поряд з ними були Тамара Гварцетелі, Ані Лорак, Сергій Лазарєв. Повний набір. Зараз ми дивимося на ці 10 років тому і не розуміємо, як так могло статися. Зйомки «Голос України» почалися ще в 2013 році. І якраз коли почалась Революція Гідності, у нас формувався, тоді були передкастинги, якраз формувалися команди і ось це все. І я так думаю, що, напевно, вже тоді продюсери вирішили, що треба додавати більше українського контенту, тому що вони розуміли, що назад дороги немає. 14-й рік, от як не дивно, 14-й рік. Цей місяць, це 10 років, як ми почали знімати фільм «Гніздо Горлиці». Може мені не їхати в ту Італію? Як не їхати? В ті вже стоїть, роботи нема, грошей нема. Ми в вербну неділю в Вижниці, Чернівецькій області, на Буковині, розпочали зйомки. Фільм ми створювали 3 роки, бо Тарас мені приніс сценарій під час Майдану в грудні 13-го року. Рік він вже шукав собі актрису, бо був сценарій, не знав, кого взяти. Прийшов на виставу, поговорили про кіно. Я в цей час нагріла термоси, і ми пішли з цими термосами на Майдан. І ми йдемо, я думаю, це якийсь сюр. Про яке кіно він мені розказує? Яке ми можемо знімати кіно, якщо тут таке в країні діється? Яке фінансування? Хто? Хто буде, як? Тут з кіном склалося все краще. І кіно на фестивалях іміджево отримало в Україні велику репутаційну плюсову історію. Позитивно. Українське кіно почало вражати, Україна почала цікавитися. Ми отримали дуже багато нагород першої позиції, категорії А. І я вам скажу, що я дуже вдячна долі, що мене кіно вибачило і воно прийшло до мене. Та мрія моя студентська, що я знімаюсь в кіно. Знаєте, цю історію завжди розповідаю з «Думки тихі», наприклад. Я колись дуже фанатіла на Spice Girls, коли будучи студенткою, я вмикала, в мене такий був магнітофон Sharp, такі там були такі касети, і в мене була касета Spice Girls, і я завжди слухала цю пісню разів по 30. Я лягала і включала її, і слухала Viva Forever, і я уявляла, що я знімаюся в фільмі про любов. Я молода, красива, 47 кілограм, це не то, що зараз. Тоді великі очі, губи, сексі дівчинка просто, маленька Шерон Стоун. І я, значить, знімаюся, і зі мною такий красивий якийсь там Бандерас, на той час, там свої були теж секси, Леонардо Ді Капріо. І що? І Бог виконав моє бажання. Я зняла, ця пісня прозвучала у фільмі про любов. Правда, про любов мами до сина. Но пісня є, любов є. Що ви хочете, Ірма Григорівна? Все пройшло, що
Ми зараз здоганяємо час. Ми робимо те, що ми втратили. Ми реанімуємо старі українські пісні зараз в ефірі, в цифрі, в виданні, в рекордингі. Навіщо? Тому що є запит на це, а в той час запиту не було, і вони лежали і чекали свій час. Мовні квоти, безперечно, зіграли роль. Було дуже багато спекуляцій пропагандистських навколо цієї тематики. Але ця історія була така сама, як з дубляжем. Фактично, це історія перспективи, це історія, яка, знову ж таки, з часом, цінність цих рішень, воно тільки зростає. Не всі, скажімо, читали закон про мову французький, польський. От просто можна зараз скачати в інтернеті і порівняти текст нашого закону, його вимоги і вимоги там, в Нідерландах. Там практично такі самі суворі обмеження. На щастя чи на жаль, ось так працює, принаймні в унітарній державі, ось так працюють мовні механізми і так працює унітарна держава. В мене така неоднозначна оцінка квот, тому що я працював як з боку радіо, так зараз я працюю з боку артиста. І в мене є гарантований час в ефірі радіостанції, коли я можу почути свою пісню, а не пісню там, я не знаю, російською мовою чи там французькою. Але це якось обмежує мене як власника радіостанції, наприклад, тому що якщо я захочу там відкрити станцію в форматі Classic Rock, чи босанова, чи регі, я не можу цього зробити, тому що немає матеріалу, і тому станції стали дуже схожі одна на одну. Оце наша гордість. Це чого може досягти пісня українською мовою, якщо це талановита, гарна пісня. Мені здається, це найкращий приклад. 1 мільйон підписників на Ютубі, гурт «Казка». Драйвером цього успіху була пісня «Плакала», тому що кліп набрав зараз майже 450 мільйонів, щось таке, мені здається. Я розуміла, що це важко, що це різко, але мені здається, тільки такими різкими методами ми би хоча б трохи тоді дійшли до того, що ми маємо зараз. Це був перший крок до того, щоб нарешті українське почали чути і поважати, хоча б там в медіапросторі. Тому я тішилась тим квотам, і я нарешті зрозуміла, мої пісні починають ротувати. Типу, я чую свої пісні на радіо, вау, нарешті! І зараз ми маємо те, що дуже бісить Москву, теж маємо власну музику, маємо власне кіно, власний дубляж, власну літературу, фактично ідентичність. Зростання національних ідей українських було прямо пропорційно бажанню Росії втягнути нас назад в імперію. Чим більше в Росії було таких бажань, кроків в цьому плані, шантажу, газового шантажу, економічного шантажу і так далі, тим більше в нас народжувалась національна ідея. Це був, знаєте, як от відповідь на реакцію. Хоча треба було робити навпаки, те, що робимо ми сьогодні. Да? Тобто в нас вона зароджується, ця ідея, формується ця ідея. Правда, на крові замішується. Але це самий міцний такий сплав. Незалежність – це не лише оголошення акту про створення незалежної держави. Це в тому числі незалежність в культурному і інформаційному планах. І без такої незалежності ми б далі були частиною руського міра. Тому і створення Центру протидії дезінформації від Ради національної безпеки і оборони, і діяльність Центру стратегічних комунікацій Міністерства культури, щоденна кропітка робота фахівців дуже допомагають українським силам безпеки і оборони, буквально допомагають, в тому числі на передовій. Все ж таки, головна задача центру була якраз аналізувати ці загрози, видавати комплексний аналіз не тільки України, а й те, що відбувається в міжнародному інфополі, що стосується нас. Стосовно інформаційки, важливим було рішення про заборону медведчуківсько-мураївських телеканалів. Одне з ключових рішень, яке не мало нічого, скажімо так, спільного з наступом на свободу слова. Це була історія про те, як свободу слова використовує Росія. Той же вже всім надоєвший варіант з п'ятим хлопчиком, всі думають, що це був поганий варіант, а ні, це дуже було ефективне ПСО. Тому що було направлено на формування цього негативного образу українського солдата.
От, і вона спрацювала. Все, и это называется показательный касс. Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибыли. Один прибивав, 2 держали. Подається такий собі образ внутрішньої ворожнечі, яка існує в самій Україні, да? Що тут є оцей саме внутрішній розлам, в якому українці виявляються, можуть бути найгіршими ворогами самих українців, да? Можуть поводитись з ними гірше, аніж нацистсько-фашистські загарбники, да? Можуть дозволити собі такий ступінь жорстокості по відношенню до своїх же, який не виявляється з боку чужинців. Ну і вихід же ж тут зрозуміло на що? На розуміння того, що ці люди не мають всередині себе, відповідно, певного мілітарного стрижня. Це такі собі карателі, та, позбавлені певної, значить, моральності, позбавлені людяності. От. Ну і через це, по суті, ясно, хай весь світ дивиться, значить, мовляв, на оцей рівень здичавілості українців. Ворог веде проти нас велику війну, але, зокрема, і гібридну війну. Вона включає в себе проведення інформаційних операцій, інформаційно-психологічних операцій, кампаній дезінформації як в світі проти України, так і всередині нашої держави. І якщо в світі завдання похитнути проукраїнську коаліцію, дискредитувати воєнно-політичне керівництво, зобразити Україну як fail state, як державу, яка начебто не відбулася, як суперкорумповану державу, то всі ці фейки, всю цю пропаганду Україна має відбивати, і, власне, це відбувається. Найактивніша ставка ворога була зроблена безпосередньо на телеграм-канали. З початком війни головна загроза була в тому, що була підготовлена операція, і через ці канали форсилися фейки про десант в Запоріжжі, в Одесі, війська вже висадилися за Київ за 3 дні, і було дуже-дуже багато таких фейків. TikTok зараз став головним інструментом саме поширення російської дезінформації. Доволі простий алгоритм роботи TikTok, коли створюється канал, заливається туди кілька відео, береться ботоферма з підміною локації під Україну, і забезпечується протягом першої хвилини після публікації відео масові заходи. Після масових заходів алгоритм TikTok спрацьовує так, що він органічно додає в рекомендації це відео на Україну. І далі воно розповсюджується, набирає сотні тисяч дуже часто переглядів. ЦПД став першим органом, який розпочав співпрацю з адміністрацією TikTok. 24 канали заблокували російських, ще 45 на даний момент станом на запис подано, але список значно більший, буде подаватися значно більше. Держава відповідає за національну безпеку. І є зараз, зрозуміло, інформаційні ресурси, які просто шкодять інформаційній безпеці. Але це не відміняє важливості і необхідності, щоб був журналістський плюралізм, щоб була плюралізм інформаційних мовників, щоб люди отримували різну інформацію. Дискусія нам потрібна. Дискусія потрібна і під час війни, під час цієї її стадії. Тут головне не дискусія заради дискусії, а та сама дискусія рішень, дискусія пошуку того, чим ми можемо одне одного зміцнити, і як ми можемо втримати. Росія хоче зробити одну річ. Вона хоче підірвати основоположні правила гри на світовій арені і замінити норми міжнародного права. Гарні вони, погані, інших не існує. Це ті норми, які держави домовились виконувати і поважати. Замінити на право сили, як це було в 18-19 сторіччях. Я, як викладач історії, з цього приводу можу сказати ще одну річ. Навіть в 19 сторіччі держави не нападали одна на іншу, не оголошували війну, не знайшовши причину або привід для того, щоб вибілити своє обличчя по відношенню до інших держав-союзників. Він має виглядати правим, якщо він оголошує війну, розумієте? Там уже були норми права закладені. Путін хоче це поламати.
Виходить зворотній ефект. Чим більше ракет летять на Одесу і Харків, тим більше одеситів, харків'ян, сумчан і мешканців інших міст ненавидять Росію в буквальному сенсі і все, що пов'язано з Росією і російським. Но мы с самого начала открыли двери для всех. Еще когда театр был закрыт, я приходил в театр, потом выходил там в магазин, к примеру, и меня встречали люди, говорят, вот мы волонтеры, мы плетем сетки, а мы там еще что-то делаем, а мы хлеб печем, а мы там еще что-то. И тогда же возник разговор с друзьями, с волонтерами. Сережа мне предложил, говорит, давай ты поедешь в госпиталь, ну, для ребят это очень важно будет. Я прав, да, я был в Афганистане, я ездил по госпиталям, вот, и я знаю, что атмосферу разрушить больницы нереально, просто нереально. Вот поэтому я уговорил, говорю, давай организуем транспорт какой-то, и этих ребят надо привезти сюда, вот, они должны посмотреть это все, и они уедут совершенно другим настроением. И я как раз стоял на улице, когда подъехал этот микроавтобус, привезли этих ребят, и они, правда, у них глаза еще такие, ну, таких не рассмешишь. Казалось бы. Вот, рассмешили нормально. С самых первых мгновений начали пробивать, они начали хихикать потихонечку, все, они начали оживать. Это все, да, это эти ребята, они расписывались, они заходят в кабинет, я им раздаю фломастеры, говорю, все, от каждого от вас, значит, автограф, потому что вот здесь уже вы даете автограф, и не я. Вот. И этот автограф будет говорить о том, что вы вернетесь живые, здоровые, с победой вернетесь, обязательно придете в театр. И здесь они меня уже шутят, говорят, мы вернемся в театр с ведром краски, чтобы закрасить тебе эти стены. Я говорю, да не надо, ведро не надо. Перший благодійний фестиваль ми провели, ми збирали гроші для благодійного фонду, який займався онлайн-навчанням дітей-біженців. Ми подумали, що це суперкласно, ми думаємо про майбутнє, вкладаємо гроші в дітей. Всі зібрані гроші там з квитків ми передали на благодійність. Чим більше концертів ми робимо, чим більше людей з більшою кількістю людей ми спілкуємося на концертах, тим ми більше розуміємо, що Одеса трошки розвертається. І, мабуть, я нещодавно спілкувався з жіночкою, їй було років 75, і вона казала, это так вдохновляюще, что молодежь переходит на украинский язык, это так вдохновляет, что вообще больше сознательной молодежи. За українську ідентичність і українську складову Одеси сьогодні я спокійний. І те, що сьогодні безліч одеситів, велика кількість воює на фронті, на превеликий жаль гине, допомагає в тилу. Це все ті показники і ті публічні речі, які російська пропаганда ні заперечити, ні спотворити не можуть. Вони можуть лише продовжувати стріляти і продовжувати свої терористичні ракетні атаки. На жаль, зараз такий час, що де ти не поставиш камеру, воно буде важливо, воно буде актуально сьогодні, воно буде актуально в майбутньому, і воно буде свідченням. І тією пам'яттю, яку ми не маємо права забувати. Вони не тільки забирають життя, вони забирають найстрашніше – це несправжні мрії, цілі, плани, Божі настанови, для чого ця людина народилася і прийшла. І ця сатанізм, який вони є, одержимі, вони це рублять. І я навіть не знаю, що страшніше – втратити життя чи втратити свою ціль, заради якої ти сюди прийшов. Тому що від цього страждають і ще ті, хто мали би від цієї цілі мати користь. І, звичайно, я би дуже хотіла справедливості для Росії. Справедливість, подумайте, вдумайтесь в це слово. Вищої справедливості. Воно мало визріти і народитися. У нас відбулася детоксикація. Ми навіть, може, не уявляємо зараз, яким простір цей був. В розгубленості закриваєш
ці двері, не хочеш чути, бачити, і позіхаєш з полегшенням, слава Богу. От я здоровий.